В історичному серці столиці розпочалося зведення нового житлового комплексу бізнес-класу «Лук'янівський каскад». Проєкт на Татарці реалізовує будівельна компанія «Інтергалбуд». Аби новобудова гармонійно поєднувалася зі схилястим рельєфом місцевості, забудовник вирішив вдатися до незвичного архітектурного рішення. Народилася ідея будинку каскаду. Це буде можливо реалізувати цю ідею, використовуючи сучасні будівельні технології, такі як монолітно-каркасна технологія. Також у зовнішньому упорядженні об'єкту будуть використані різноманітні сучасні декоративні матеріали, такі як навісний скляний фасад, зовнішнє декоративне освітлення, що буде підкреслювати всю ідею каскадної форми даної будівлі. Будинок розрахований на 259 квартир. Від 45 аж до майже 300 квадратних метрів. Трьохсекційний будинок, це буде 14 поверхів, 16 та 22 поверхи. Тобто ми тут запланували, звичайно, однокімнатні, двокімнатні, трикімнатні квартири, та також на верхніх поверхах будуть дворівневі квартири з видом на Татарку, з видом на Старий Київ та з видом на Поділ. Ще однією родзинкою комплексу стане дворівнева тераса з дитячими майданчиками та зонами відпочинку для мешканців будинку та їхніх гостей. А під землею – дворівневий паркінг на 90 автівок. Ми намагалися максимально вкласти усі можливі, увесь можливий функціонал та потреби, які можуть бути у мешканців, щоб вони були реалізовані. Поруч із будівельним майданчиком майбутніх власників омріяних квадратних метрів зустрічають у новому відділі продажів ЖК. Команда фахівців детально проконсультує вас щодо придбання квартири в комплексі та ознайомить з його перевагами. Серед них – наближеність до основних транспортних артерій міста. Тут дуже гарна розв'язка, можна дуже досить швидко дістатися в центру. Тут є і парк Котляревського поряд, що можна було прогулятися, і ТРЦ «Променада», і метро поряд, також Лук'янівка, тобто це історичний центр міста. До того ж, будинок розташований у затишному та тихому районі міста, кажуть перші потенційні покупці квартир. Сподобалось розположення будинку, і сподобався клас будинку, і непогане місце розположення. Я думаю, що для життя це підійшло. Закінчити будівництво планують за 2 роки. Наразі покупці можуть обрати для себе помешкання за привабливими цінами, бо спочатку зведення вони завжди нижче, ніж наприкінці. А професійну консультацію та допомогу у виборі квартири мрії усі охочі можуть отримати, завітавши особисто до відділу продажу на вулиці Половецькій 3/42 або за телефоном 044 232 94 59.